Дотриматися посту зі смаком. У православних християн триває Різдвяний піст. Чи можна в ці дні ласувати смачненьким? Відповідь – так. І наші журналісти це довели. Рецепти пісних смаколиків у сюжеті Дар'ї Пшеничної. Без яєць, молока та масла і будь-яких інших продуктів тваринного походження. Їх мають уникати віряни, котрі дотримуються посту. Однак, чи можна без цих харчів приготувати смачну випічку? Легко. Сьогодні ми готуємо дві пісні страви. Одну солодку, одну солону. Для них нам потрібно буде майже однакові інгредієнти, які є у кожного вдома. Рецепт простий, результат – смачний. Розпочнемо із солоненького – українські пампушки з чесником. Для них нам знадобляться тепла вода, сухі дріжджі, цукор, сіль, олія та борошно. Дрожджі з цукром висипаємо, заливаємо теплою водою, не гарячою. Накриваємо рушником, доки розтане цукор і дрожжі почнуть працювати. Далі додаємо сухі інгредієнти. За бажанням можете додати і улюблені спеції. Тісто має бути м'яким, але не липнути до рук, тому вам знадобиться може трішки більше борошна. Потім додаємо олію, ще трохи домішуємо тісто і починаємо формувати наші пампушечки. Плюс цієї страви в тому, що її не обов'язково готувати в духовці, а можна приготувати на газовій плиті, тому блекаути нам не страшні. Накриваємо пательню пергаментом та викладаємо сформовані пампушки. Випікаємо до появи рум'яної скоринки. А поки є час, візьмемось за солоденьке. На черзі маковий пиріг. Для нього знадобляться такі ж інгредієнти, однак з більшою кількістю цукру. А для начинки візьмемо мак. Випікаємо 20 хвилин, а потім ще на другій стороні випікаємо також 20 хвилин. Коли обидва смаколики готові, настав час додати до них ще нотки пікантності. Аби пампушки стали справді українськими, натираємо їх чесничком, а маковий пиріг посипаємо цукровою пудрою. Вийшло смачно. Спробуйте і ви. Такі смаколики стануть доповненням до чаю не тільки під час посту, а й щодня. Дар'я Пшеничная, Юрій Смірнов, Open News, телеканал відкритий.